З 10 липня в Олександрії частина вулиці 50 років жовтня буде закрита для проїзду автотранспорту. Перекривають вулиці задля її капітального ремонту. Саме така інформація подається на сайті Олександрійської міської ради. Але станом на 13 годину 10 липня по вказаним вулицям, що перекриватимуть, і надалі курсували автобуси та їздили машини. Це зафіксувала наша знімальна група. Як нам вдалося дізнатися, перекривати вулицю 50 років жовтня таки будуть, але приблизно через тиждень. До цього будуть тривати підготовчі роботи. Дороги планують перекривати бетонними плитами, аби водії не заважали роботі ремонтників. Планується, що перекриття вулиці 50 років жовтня буде від перехрестя з вулицею Садовою до перехрестя з вулицею Калініна. Отож, усі приміські і міжміські автобуси, які раніше приїжджали на вокзал по вулиці 50 років жовтня, будуть їздити по вулиці Діброви. І тоді автобусна зупинка-автостанція переноситься на автобусні зупинки залізнична станція та поліклініка. Звісно, для олександрійців та гостей міста не дуже зручно з важкими валізами добиратися до автовокзалу чи від нього до найближчої зупинки. Але будемо сподіватися, що ремонт асфальтного покриття буде тривати недовго. Хоча поки що невідомо ні точної дати початку ремонтних робіт, ні скільки вони будуть тривати, та невідомо, коли вони завершаться.